Більше 2 років у полоні на окупованій території України. Сьогодні 3 бійців з Тернопільщини повернулися додому. Зустріли їх найрідніші люди – батьки та побратими по зброї. Олексій Коньман потрапив у полон під час виконання бойового завдання у листопаді 2015 року. Зустрічаючи сина, на якого чекали 2 роки і 1,5 місяці, батьки не можуть стримати сліз і кажуть, пишаються тим, що в їхній сім'ї є справжній герой України. Зразу вночі, як його взяли в полон, передзвонили на телефон з тої сторони. Сказали, що він в полоні. Ми не вірили там пару днів, потім вже таки це підтвердилося. Я просила його, що може не йти, ні. Сам таки призвали, він пішов, він каже, чому хтось має загинути із-за мене. Я його вибір підтримав, пішов, хоча мене не було тоді. До червня місяця 16-го з ним був зв'язок по телефону, може він дзвонив деколи. Після того пропав зв'язок, не було тільки листи, які отримали два-три місяці. Як дізналися, що ваш син у полоні? Нам волонтери про це повідомили. Треба робити обмін, якщо є можливість витаскувати всіх наших. Хоч 1 до 1000, як Ізраїль міняв, різниці нема. Олексій каже, згадувати ті події важко. Після повернення з полону потрібно адаптуватися. Але хлопець запевняє, якби не полон, пішов би воювати за рідний дім знову. В армію пішов в лютому 15-го року, а в полон попав 12 листопада 2015 року. Якщо не попав в полон, то би ще раз пішов. А так, ну, я може це так погано говорити, ну, з мене хватило. Поки що нічого не відчуваю, тому що ну, тяжко щось відчувати. Треба адаптуватися спочатку, що, ну, що вдома. Разом з Олексієм Коньманом з полону повернулися також Василь Гулька і Володимир Бачинський – бійці 56-ї окремої мотопіхотної бригади. На театральному майдані міста бійців зустріли тернополяни. Волонтери кажуть, робитимуть все можливе, аби звільнити з полону всіх українських бійців. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.